Знаєте, у нас були такі політичні керівники, які досить потужно хихікали, коли Росія шматувала Грузію. Ми тоді промовчали. І, мабуть, зараз ми, не тільки ми, український народ в першу чергу, розплачується за ту мовчанку. Вчора, користуючись тим, що є величезна фінансова підтримка з боку країни-агресора, політичні сили, а в першу чергу п'ята колона під назвою «Опозиційний блок», спробувала розхитати ситуацію. Ви знаєте, зрозуміло все стосовно окупаційних партій, які називають, наприклад, то, що Народний фронт – це партія війни. Так, я представляю партію війни. Я представляю всіх тих солдат, які зараз знаходяться на передовій, які зараз ціною свого життя захищають мир і спокій в моїй державі. І ви знаєте, недопустимо глумління над тими хлопцями і дівчатами, які зараз віддають своє життя. Життя за державу, життя за Україну. Сумно і соромно, що політичні сили, які раніше говорили про те, що які вони демократичні, які вони навіть націоналістичні, на сьогоднішній день скочуються до маргінесу. І не просто до маргінесу. Ви знаєте, маргінес – це, мабуть, було б дуже просто. Але коли вони працюють на російські гроші, то мені хочеться згадати одного з класиків української державності, що нам не страшні так російські воші, як наші гниди.